Надважкий час для країни українські воїни стоять на захисті своєї держави. Нема прощення Росії за кров, сльози і горе наших людей, нашої землі. Гірким болем трагічна вісточка врізалась в серці. Кривава війна без жалю забрала життя безстрашного сина України, нашого земляка, смілянина Сенчука Владислава Володимировича. Недолюбив, не дожив. Клята війна забирає найкращих та дорогих людей. Владислав Володимирович служив старшим солдатом, старшим водієм стрілецького відділення стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. 24 листопада 2022 року внаслідок ворожого обстрілу загинув біля населеного пункту Времівка Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Владислава Володимировича Сенчука. Шановні сміляни, дорога родина, сьогодні ми зібралися, аби провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку та пішов захищати нас з вами, боровся за наше чисте небо, за нашу незалежність. Я переконаний, що Владислав вірив у нашу перемогу. Переконаний, що він мав багато планів на своє молоде життя, але, на жаль, ворожа куля обірвала його життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні! Героям слава! Сумна звістка чергове прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібрались на цій площаді сумної нагоди, щоб віддати глибоку шану та повагу нашому герою, нашому захиснику, який не дожив 3 дні до свого 25-ліття. Молодий, квітучий, йому ще робити і творити, але він став на захист нашої батьківщини. І я від імені міського голови і себе особисто, всієї смілянської громади виражаю слова глибокого співчуття рідним і близьким покійного. Слава Україні! Героям слава! Я представник військової частини, де проходив службу Владислав. Я його один з командирів, його замполіт. Підрозділ був сформований недавно, я знав його не так давно, всього декілька місяців, але за цей час він зарекомендував себе як справжній військовослужбовець. Ніколи не було порушення дисциплін з його боку, ніколи він ні в чому поганому не був замічений. Завжди йшов вперед і допомагав своїм товаришам у бою. На жаль, там, де ми зараз стоїмо, там дійсно йдуть інтенсивні бої. Уже 2-й тиждень ворог намагається там прорвати лінію оборони. Так вийшло, що під час обстрілу він стояв з краю і снаряд впав біля нього. Поперед нього ще було 2 його товаришів, які отримали легкі контузії завдяки тому, що він їх прикрив собою, прикрив своїм тілом. Тому завдяки ньому залишилися в живих ще 2 людей. Не думаю, що будь-які слова співчуття можуть втішити кого-небудь. Тим паче батьків, але я можу обіцяти одне, що ми повстимося за нього, і ми всіх їх знищимо. Покойся з миром, брат. Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Помолимось, браття. Помолимось за нашого воїна, за нашого героя, за молодого козака, за молодого нашого українця. Споглядаємо на цю фотографію красивого юнака, який мав би сьогодні бути в радісній постаті, який мав би
поєднати серця своєю майбутньою коханою, який би мав би принести в цей світ нових українців, нових гарних дітей. Але сьогодні тіло його в домовині, сьогодні рідні, близькі і всі ми в журбі, тому що ще одного козака немає з нами. Ще одного воїна сьогодні ми проважаємо останню земну дорогу. Оборонні стають найкраще. На жаль, деякі йдуть у ту вже не Небесну Сотню, а вже полки чи дивізію. Помолимось, браті. Молимо за спокій душі спочорба Божого, новоприставленого воїна, героя Владислава, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі провини його вольні і невольні. Господи, настала хвилина востання попрощатися з нашим земляком Владиславом Сенчуком. Thank you.